Всім привіт! Мене звати пані Ашель, і перша спроба зняти відео розпаковки цієї посилки в мене успішно пропала з фотоапарату, фотоапарат просто вимкнувся, тому дубль номер два, але посилка вже розпакована. В цій посилці до мене приїхало 4 сумочки, але бачу я поки що тільки одну з них. От така от сумка. І витягуємо по одній. Маленька коричнева. Ремінець до великої сумки. Маленька така сама синя. І маленька червона така сама. От. Давайте почнемо з маленьких сумочок, вони однакові, в однакову ціну. Тут біля 10 доларів, там знижки були, зараз вона вже трохи дорожче коштує, але можна почекати на акцію, можна купити. Ух ти! А вона така нічого на дотик. Є довгий ремінець. Це дуже добре. Тут навіть подушечку китайського повітря мені дали. Така, для чого ти хвостка? От. Всередині сумка, надіюсь, вам видно. Ось така. Є маленька кишенька і більше нічого як такого немає. Просто отака от сумочка. На закльопці. Якість, звичайно, китайсько-середня. Не найгірше, що може бути, але і самі розумієте, що не найкраще. Зато ремінці м'ягенькі і приємні на дотик. Ось така сумочка. Якщо її наповнити, вона, напевно, буде ще краще виглядати. Давайте подивимося, яка кольору інші сумочки приїхали. Це має бути синя. Вона більше напакована, ніж червона. Якісь. О, там ще більш потужний пакетик китайського повітря. Ну, що тут сказати, синя така сама, як червона, тільки синя. Там трошки помялися, напевно, у дорозі. Може розправиться, може ні, фіг його знає. Ну, одним словом. Отака от сумочка друга. І третя. Я думаю собі залишити або синю, або червону. Можливо, червону віддам мамі, якщо мамі сподобається. Хоча оранжевий колір, бачите, він не такий вже й бляклий. Я думаю, він буде блідий з кольору кави з молоком, але воно ясніше. Ну, на дотик воно взагалі, мені навіть шкіру нагадує справжню. Ну, звичайно, сумочка з кишенькою. Китайська трошки. Пахне хімічним запахом. Так. От. Ну і давайте подивимося, що це мені таке прийшло за кінь. Як то кажуть, дарованому коню, але це кінь не дарований. Речі. Тут якийсь напис вирівнювання. Не напис, а ручкою проведено. Це не дуже добре. Так. Опробуємо замок. Ура, замок працює. Це вже просто супер. Так. Замок роз'їжджається. Сумка дуже об'ємна. Дуже, туди там, я не знаю, що поміститься. Певно, на два. Ота кишеня. Не поняла. Та кишеня. О, кишеня вгору завернулася. Є кишеня. Для мобілки, для цього. Так, нормальна сумка. Якщо кому сподобаються конячки на сумці. Замовляйте. Так, зараз ще перевіримо карабінчики, наскільки вони справні. Слава Богу, працює. У мене був один такий продавець, який відправив мені з нехорошими, несправними карабінчиками сумку.
Донеччини, Сумкенщини. Попідпалювати на Донецькій, попропалювати і можна носити. Чорним заляпано. От так от. Клей десь виступає. Конячці я би поставила 3, а цим сумочкам поставила би 4. За відповідністю ціна, якість. Вони все-таки трошечки не дотягують. О. Другу посилку я замовила на розпродажі. Це є органайзера для білизни. Відправила її буквально на наступний день, навіть якось дуже швидко пройшло підтвердження. І представляла її буквально чуть більше ніж 2 тижні. Вона абсолютно прикольно до мене прийшла. Ух ти! Я якраз замовляла 3 рожевих і 2 голубеньких. Ну давайте подивимося на голубеньких. Я навіть маю шкарпетки з собою. Буду зараз випробовувати. Тут все якось не гарно показувати, тому буду випробовувати на шкарпетках. Симпатично. Дощечки, а дощечки куди? Ух ти! Ух ти, як мило! Дощечки десь сюди мають запихатися, ні? Не розібралася. Я ж якраз таки пішла шириною, як оце. О, я знайшла, куди запихати дощечки. Так. Запхала дощечку одну. Дощечку, це картонка. Ух ти. Беремо шкарпетки. Скручуємо їх. Путічку і кладемо. Супер! І мені, і чоловікові буде просто зашибісь. Ой. Їм я можу поставити з повною сміливістю. О, Боже. Ні, 5 не поставлю. Схоже на сліди крові. Якийсь китаєць харкав кров'ю на мої органайзери. Зараз перевіримо, наскільки чисті інші. Ну, інші чисті. Йому тільки один органайзер не сподобався, що він на нього не плював. Супер, їм я ставлю 5. Все, на цьому випуск закінчений. Чекайте від мене нових відео. Чмоки-чмоки. З вами була пані Ашель і па-па. Вдалих вам покупок.